Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 серпня, вівторка. Сьогодні у випуску. Розпорядженням Петра Порошенка з посади голови Ямпільської райдержадміністрації звільнено Ігора Палагіна. Порядок в системі податків та зборів має навести служба фінансових розслідувань. Родинний дует. У Конотопі спіймали крадіїв гривастих. Кадрові рішення. Голову Ямпільської райдержадміністрації звільнено з посади. Нагадаємо, два тижні тому Володимир Шульга пообіцяв вирішити в адміністрації президента питання щодо термінового звільнення Ігоря Палагіна. Коли той виступав на колегії, чиновнику зробили зауваження за використання російської мови. В очільника Ямпільської райдержадміністрації також запитали, чому він використовує службовий автомобіль у власних цілях, а ще чому на машині георгіївська стрічка. Тоді після суперечки Ігоря Палагіна видалили із зали. Нині на офіційному сайті Петра Порошенка розміщене розпорядження про звільнення очільника Ямпільської райдержадміністрації. На цій посаді чиновник перебував з 2010 року. Порядок в системі податків та зборів має навести служба фінансових розслідувань. Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді України створити окрему службу, яка займатиметься викриванням спекуляцій, тобто виведе на чисту воду тих, хто запроваджує в своїй діяльності тіньові схеми та займається корупцією. П'ять в одній. Служба фінансових розслідувань, яку хочуть створити в Україні, об'єднає саме стільки відомств. Будуть ліквідовані податкова міліція, підрозділи з боротьби з економічною злочинністю в складі МВС, підрозділ контррозвідувального захисту економіки України в СБУ, Держфінінспекція, окремий підрозділ в УБОЗі, який розслідує економічні злочини. Тобто замість п'яти органів буде створено один. Побудова фінансового контролю буде спиратись на європейську модель. Її пріоритети – відшкодування нанесеної матеріальної шкоди юридичним, фізичним особам та державі. Нова служба створюється у першу чергу для захисту фінансово-економічних інтересів держави. Вперше за роки незалежності буде запроваджено практику контролю за надходженнями та видатками, що дасть змогу уникнути дублювання функцій цілого ряду правоохоронних та контролюючих органів. Служба фінансових розслідувань буде впорядкована Кабміну. Контролювати її буде Генеральна прокуратура, а раз на рік вони зобов'язані звітуватимуть перед Верховною Радою. Службі будуть надані широкі повноваження зі спеціальним статусом. Передбачається, що служба фінансових розслідувань буде єдиним органом, який уповноважений вести оперативно-розшукову діяльність та досудове розслідування злочинів у фінансовому секторі економіки України. До консультаційного діалогу долучились громадськість та підприємці Сумщини. Левова їх частина – за створення європейської моделі побудови фінансового контролю. Тут все буде, в місті, не треба податкові бігати за тим же самим СБУ, ОБС, ГУБО. Вони всі будуть в одній службі. Один раз прийшов, перевірив, і нема вже таких перевірок. Ви знаєте, що всю корупцію ініціює хто? Не податкова, не цей орган, а людина, яка її здає, що чує. При новій службі планують створити громадську раду для контролю за її діяльністю. Втім, дехто не в захваті від такої ініціативи. При якому слідчому органі зроблена громадська рада? Її нема. По законодавству це неможливо створити. Чому? Тому що громадська рада – це є консультативно-дорадчий орган. Громадська рада, яка буде створена, яке вона має право контролювати слідчі органи, якщо вона буде громадська, а не професійно громадська рада. Друге питання, ще питання таке. Якщо ж це буде громадська рада, то яким саме чином контролювати вона зможе? Якщо це буде консультативно-дорадчий орган, то функція контролю взагалі не існує. Щодо самої концепції створення служби фінансових розслідувань, то вона вже отримала позитивні відгуки керманичів як міжнародних, так і європейських організацій. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Нехтування правилами дорожнього руху може коштувати життя. За інформацією обласної державтоінспекції, лише за минулу добу на Сумщині сталося 5 ДТП, в яких постраждали люди. В Роменському районі, на жаль, не обійшлося без смертей. Двоє чоловіків розбилися на мотоциклі.
У селі Пустовітівка Роменського району двоє чоловіків їхали на мотоциклі, але водій знехтував правилами дорожнього руху і не обрав безпечної швидкості. Внаслідок цього не впорався з кермуванням і транспортний засіб врізався у дерево. Обидва чоловіка загинули на місці – водій, якому був 31 рік, а також 35-річний пасажир. Родинний дует у Конотопі спіймали крадіїв гривастих. Ними виявилися дядько та його племінник. За любов до чужих коней їм світить до 5 років за ґратами. Своїх коней Сергій та Григорій лишали на пасовищі без нагляду. Цим і скористалися зловмисники. Пропажу коней помітили лише ввечері, коли прийшли забирати тварин до стайні. Об'їздив, подивився, нема ніде на полях. Коли дзвонять зв'язового, кажуть, два хлопчики ромовської національності катаються по в'язовому, їдуть у сторону Совинки. На двох. На риженький, на біленький. На другий день доблесна міліція, і ми з ними, і самооборона вийшли на слід наших нещасних коників. Гнали їх на бочки від Червоного Яру. І самооборонівці їх там затримали. Ініціатор викрадення заробляв на життя тим, що їздив по селах та скуповував у жителів металобрухт. Крім цього, приглядав собі те, що погано лежить. В один із таких рейсів і побачив кобил, яких ніхто не охороняв. Для власників коней пропажа стала справжнім ударом. Зараз у мене два студента. Треба десь брати гроші. Зарплати в мене жінка не вистачає. Зараз садимо картошку, годуємо бичків, сіно. Це все вона, я ж кажу, вона все допомагає. Кобил викрадач збирався перегнати до сусіднього району і продати. Та одному кримінальний задум було важко реалізувати. Племінник приїхав до дядька в гості, і під час розмови дядько запропонував останньому скоїти крадіжку коней. На дану пропозицію племінник погодився, так як не було грошей на існування, ніде не працює. І разом вони поїхали в село Дубов'язко, де скоїли крадіжку даних коней. Дядькові суд обрав запобіжний захід – утримання під вартою. Племінника відпустив під особисте зобов'язання. Саму операцію затриманий описує просто. Прийшли на поряд, виділи одного коня. Чоловіки вже мають судимості за аналогічні злочини. Нині обом загрожує до 5 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області АТВ. А от залізних коней захистить від злочинців надійне місце паркування. Про це попереджають працівники Державтоінспекції у ході регулярної профілактичної акції, спрямованої на попередження незаконним заволодінням транспортних засобів. За словами даїшників, переважна більшість угонів стається через недбале ставлення водіїв до безпеки автостоянки. Вам пощастило, що автомобіль вас дочекався. Такі слова були написані під склоочисником кожного власника, котрий залишив свій транспортний засіб на волю випадку. Біля однієї з багатоповерхівок працівники ДАІ нарахували понад півсотні авто, які стояли без нагляду. Тут ж ні гради, нічого. Звісно ж, от гуляють в магазина, йдуть сюди. Туда, там. Ну, не часто так, щоб сказати, там, кожну неділю, там, ні. Ну, буває тут там праздники, молодіжні. Легковажність власників тільки на руку зловмисникам, адже з початку року на Сумщині зареєстровано 165 фактів незаконного заволодіння транспортними засобами. І менше, ніж у половині випадків вдалося знайти автомобілі та затримати винних. Більшість із автівок викрадено вночі біля житлових приміщень. На територію обласного центру припадає 34 факти незаконного заволодіння. Пользуясь случаем, хотілося б обратитися к жителям Сумщини, посоветовать по возможности устанавливать на автомобиле сигнализации, оставлять транспортные средства на охраняемых стоянках, ну и, соответственно, в темное время суток желательно не оставлять их при дворовых территориях. З метою запобігання викрадення авто працівники ДАІ проводять роботу із водіями. Чому не ставити транспортний засіб на охороняємі стоянки, парковки? Це стоянка, що охороняємо. Ну, де ж вона охороняємо, якщо вільний доступ, заїзд, виїзд? Державтоінспекція попереджає, що залишення без нагляду транспортного засобу та речей в них має наслідок
незаконного заволодіння транспортними засобами. Водії нібито усе розуміють, втім скористатися платною стоянкою не поспішають. Кажуть, що спостерігають за авто з вікон квартири або ж сподіваються на пильність інших. Тут є людина, яка круглосутки сидить. Ну, все таке, не так, як у дворі. Трошки безпечніше. Ну, да. Чи самі себе впевнюємо в цьому? Ну, процентів на 80 впевнений. Уранці біля припаркованих машин працівники ДАІ виявили тільки одного охоронця. Ним виявилось кошеня. Тому попереджають, запобігти викраденню авто легше, аніж потім його знайти. За матеріалами у ДАІ УМВС у Сумській області АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. Бережіть себе та залишайтесь з нами.